Слідства, але, пане Юрію, як вам видається? От, принаймні, наскільки було би справедливим скласти повноваження на час розслідування, раз не можна, та, там про все говорити, заступника голови бюджетного комітету, голови осередку партії на Полтавщині. Оце було би справедливіше, враховуючи, що ми ж говорили всі про запит на нові обличчя, що це буде все по-іншому? Запит є на справедливість. Механізму юридичного нема. Ви ж до мене звернулися як до правника, я вимушений констатувати, що народний депутат не може відійти в сторону, там, піти погулять, повернутися, скласти тимчасово, бути відстороненим ніхто. У нього мандат від його виборців. Тому це може бути заява, це може бути коментар його, це може бути певною мірою і політична відповідальність. В тому числі вона покладається і на політичну силу, яку він представляє, але юридичного механізму відсторонення депутата від його представницьких функцій в парламенті немає і бути не може. Якщо буде доведена його провина, він може бути позбавлений депутатських повноважень. Але статус депутата або члена парламенту в усіх демократичних країнах захищений з тим, щоб він міг вільно представляти своїх виборців. Це, можливо, не так актуально для провладного депутата, бо він входить в більшість, хоча і в більшості там теж є складні відносини. А от це надзвичайно важливо для депутатів, які представляють опозицію. Тому що опозиція завжди незручна, до опозиції завжди підвищена увага, завжди є спокуса знайти в діях опозиції або окремого депутата, або цілої політичної сили порушення законів. І, відповідно, в усіх демократичних країнах депутати опозиції захищаються. Що стосується нашої з вами розмови, мені важко. От я сьогодні більше години вів дискусію на тему політичної культури і наполягав кілька разів на тому, що ми повинні, як політики, бути зразками стандарту політичної дискусії, якихось дуже виважених оцінок і так далі. Тим більше я правник. Я не можу зараз давати оцінку колезі, який потрапив в таку ситуацію. Всі тут сказали, що всі ми могли опинитися в такій ситуації. Це не те, що там навмисний злочин там, і так далі. Але разом з тим, мені здається, все ж таки вимога і запит суспільства полягає в тому, щоб політики були чесними. І от ця чесність – це величезний виклик перед кожним з нас. Інколи ти розумієш, що, сказавши правду, ти наражаєшся на необ'єктивне ставлення до цієї правди. Її використають, перекрутять, тебе звинуватять, більше захейтять в тому, що ти навіть і не робив. Але от наважитись на це – почув. Не кожен здатний. Тому я з етичних міркувань не коментую заяви сьогоднішні, а от як узагальнення нашої дискусії, я би сказав, що нам, політикам, треба набиратися мужності. Певною мірою і тим, хто може свого колегу десь, знаєте, користуючись нагодою, штовхнути, принизити, тому що він десь виглядає непривабливо. І тим більше тому, хто потрапив в таку ситуацію, йому треба визнати, взяти на себе цю відповідальність і таким чином, якби, ну, мені здається, зберегти шанс на повернення в політику. Дякую. І повагу. Дякую, продовжимо зараз.